Так, працює вступна компанія Донбаського державного педагогічного університету. Працівники навчального закладу переїхали сюди в середині березня. Їх прийняли в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Тут виділили приміщення. Вступники свої заявки передають в електронних кабінетах. Реєстрація почалася 1 липня. Вступники на базі повної загальної середньої освіти, на базі молодшого спеціаліста мають створити електронний кабінет і через цей електронний кабінет подати електронну заяву. Там є різні ситуації, ну, більшість подають на основі складеного тесту, національного мультипредметного тесту. Але є випадки для певних категорій вступників, які можуть подавати свої заявки на основі індивідуальної усної співбесіди, яка проводиться в дистанційній формі. На вступ до першого курсу подали вже понад 300 заяв. Цьогоріч тут 160 бюджетних місць. Вступати учні можуть з різних міст України та з-за кордону. Приймаємо ці заяви і фіксуємо їх. А процедура зарахування, вона стартує, коли завершиться прийом таких заяв електронних. Як я вже сказав, це відбудеться 23 серпня. І в період з 24 серпня до 29 серпня буде відбуватися зарахування саме в цій електронній базі за певним алгоритмом, який там вибудований. Будуть розглядатися конкурсні бали, будуть розглядатися пріоритетність цих заяв, будуть розглядатися категорія вступника, яка дає йому там право на певні пільги. Навчатись у вересні будуть онлайн. Ректорка Донбаського державного педагогічного університету Світлана Омельченко каже, студенти зі Слов'янська виїхали в різні міста України та за кордон. Ми не наполягаємо на тому, щоб нам виділили аудиторію, тому що на даний момент ми будемо працювати з 1 вересня онлайн. Ці прапори вивезли з собою зі Слов'янська. Також 6 разів їздили за речами, каже Світлана. Вивезли деяку техніку та частину архіву, що змогли. Ми обрали таку найбільшу кімнату для того, щоб ми сюди вмістили. Це в нас книги видачі дипломів, особові справи викладачів та студентів, кожного факультету книги з переліком тих студентів, які навчалися будь-якого року. Далі в нас там є вже дипломи цього року, які ми видаємо. Нині тут навчається 2500 студентів, працює 600 працівників. Університет був заснований в 1939 році. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.